Подивись у камеру. От, ну не хочеш, не хочеш це. Усім привіт, буду в реальному житті. Привітатись? Хочу. Так. Та ще, мабуть, тому що, можливо, це останнє відео, коли мені 12 років. Отакою. Тому що вже 17 квітня у мене день народження. Да, знаєте. Так, вже розказував. І зараз я ждав і хотів з Мішою записати відос онлайн, але ніяк у нього не було часу. Тому зараз я все ж сам його запишу. І що, от я у Майнкрафті. І зараз ми почнемо грати. І як бачите, я навчився робити так, щоб там було видно якісь кнопки. Такої. Також, щоб не було у цих шорохів, різних звуків незрозумілих. Я зробив. Що, зараз я починаю йти у печеру та шукати аксолотлів. Так, я, якщо я не розповів, моя задача, ціль у цьому відео знайти аксолотлів в майні, у печерах. От зараз я дещо зроблю. Так, і от зараз я піду до того місця, до куди я вже доходив. Як бачите, тут дуже багато факелів я вже розставив, тому що я вже тут побував і одразу тут допоміг собі перед відео, щоб було швидше. От я добуваю оцю руду, добув тільки що, щоб зробити підзорну трубу, я її ніколи не робив. А фіолетові кристали я теж знаходив. Тому от я зроблю. Ну от зараз скелетик тут. Відчепись. Ну от і зараз буду вже йти до місця, в якому я зупинився раніше. В якому я останній раз мій персонаж в майні помер. Mm-hmm.
1 hour later. Ой, ну шо, друзі, тут була така тусня, ви шо, таке пропустили? Ну нічого, буває. Я просто не записав цей момент. Ну тут жорстко було, тут рубалово було просто. Ну отак от. Отже, я йду тут такий, і тут знову оці усі ліани, тут оці ягоди, оці вишні, дивовижні, але вони помаранчеві. Ну, я не знаю, що це таке, якісь помаранчеві штуки смачненькі. І от я прийшов сюди, і я сподіваюся, що тут є все ж аксолоти. Але ні, схоже, тут його нема. Друзі, я зараз вже не буду паритися, і от я зараз записую одразу зі моїм голосом, не буду озвучувати. Що ти вже скринтос? Просто я вам теж пошмаляю. На, все, мінус. Я тут, як бачите, якщо чесно, я дуже багато пройшов печер різних. І от я тут ще одну знайшов, і сподіваюся, тут будуть ці аксолоти. Які от, як на мене, вони дуже рідкі створіння. Коли ти зробив сіт з цієї печери, так потрібно ще їх знайти у цій печері. Хоч і одразу є сіт, подумаєш, легко-легко, а ніфіга. Ну, якщо хтось думає, що це так легко, якщо з сідом. Ні, то нам все одно потрібно дуже постаратись, щоб ці аксолоти знайти. Оплі. Так. Ну, не знаю, я зараз попливу. Як вам ідея? Давайте зараз попливемо. Блін, хавчику мало. Мене, я просто там здохну. О, якщо я буду просто тонути, ну, потрібно буде одразу випивати, тому що дуже мало хп. Це погано. Що ж мені тоді робити? Хавчика немає ніякого. А, риби! Тут же ж риби є! Ай-яй-яй! От ба! Скільки занесло! Так, я пливу назад. Тому що тут... У мене не зовсім... Діло, так, зараз я... Ну все, щось, зараз... Тут рибок, десь тут плавали рибки якісь. Зараз я їх половлю. Оля! От якісь тропічні рибухи. А! Почекайте, у мене є будочка? Блін, я будочку не взяв, будку. Так. Я не хочу бути сліпим у воді. Ну давайте показуємо, де ці риби. Майнкрафт. Я их бачу.
витратив за валі на Оксалон для цього, він так і не знайшовся. Ну просто гуляю, як знаю. О, діаманти ще! Єс! Один діамант. Один. Ладно. Знайшов це місце. Що тут? Боже, я знайшов це місце. Камон. Стало темно. Але Вардена не бачу. А! Камон. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ви це бачили? Як він швидко мене вбив. Так, він десь тут. Він десь тут поряд. Зараз буду знову бити з ним. Ти де? Привіт, друже. О, ні, я нічого не бачу знову. Я тікаю. Тікаю від нього. А! Бля, як він стріляє. Просто. Він мене зараз вб'є знову. Бля. Як його вбити? Я просто не знаю. Це ж срака якась. Тікаю. Він зі мною йде? Ау! Блін, потрібно було не стояти. Розпрутимо часом нічим. Я просто буду отак от бити з ним. О, Боже! Просто, як він мене б'є жорстко. Просто з одної тики. Ти бачиш це? Ля. Просто, що за діч? Давай, здохни. Помирай. Я не здався. Схоже, як все смертею, ти таки помираєш, але я продовжую бити з того боля. Ну, сам факт. Мені взагалі дуже набридся ЛНП, але сам факт така схожа фігня. Фігня така. Така штука, да. Але взагалі мені Андертейл не знається. А його можна підпалити? Ні, він не підпалюється. Він щось там стоїть собі, доплить. Я його зараз вб'ю тупо. Ай! А чого він мене б'є? Чого? Да! Я його завалив! Так!
Хоча мені фіга не випало, але це було прикольно, знаєте? Ну, от таке, друзі. Сподіваюсь, вам сподобалось. Варданич. Чисто, він в мене з одної тики завжди вбивав, але я його все одно вбив. Друзі, щоб мене не збив скелет. Так. Я хочу вам сказати, що я нарешті знайшов аксолотля. Ви просто... Ви взагалі уявіть собі, я нарешті його знайшов. Єбой! Друзі, ви це бачите? Це реально аксолотлі. Подивіться. Це аксолотлі. Друже, аксолотлю. Боже, нарешті. Нарешті. Ні, я не хотів тебе бити. Пробач. Друже. Що? Де цей аксолотль? Де ти? О, рожевий. Та я його не хотів бити. Чорт. Ти живий? Друже. Він притворяється, так. Зараз, зараз. Я зрозумів, як це. Ай! Придуро! Стопни! Котеняка! Аксолотль, де ти? Ну де він? Та я його не хочу бити. Та як? Короче, друзі. Все одно, друзі, я на самом ділі я їх усіх заспавнив із яйця, так. Це був прикол. Я зараз прикидувався, так. Ну тому що це, ну блін, його просто, я не міг його знайти ніяк просто. Ну тому я просто їх заспавнив і вирішив прикольнутися так. Прикиднутися. Ну от. Я зараз просто піду і зараз собі утворчую, візьму відро аксолотля і буде він у мене жити. Ну що, друзі? Я... От, у мене тут багато аксолотлів. Це кльово. Що ви там топчетесь? Там же ти ж зверху плавати. Що ви тут усі вниз, знизу? Чуваки. Нехай там вибирається з міста. Ну все круто. Аксолютний. Абсолютно. Абсолютно.
медицины. Цимба. И завтра у мене будуть такі ж чуваки. Ну, може, це для вас буде, це завтра буде сьогодні для вас, 17 квітня. Ну, я маю на увазі, що Лего Аксолотлі. Так, Лего Майнкрафтські Аксолотлі, це прикольно. Так, я їх буду мати. Ну все, маю тут, у мене вже все місце скінчилось. Ну, я вам все вже показав. Ну що ж, ну тоді закінчимо на цьому. Бажаю вам усіх успіхів. Вас усіх з Великоднем, чи з минулим Великоднем, якщо вже воно вийде завтра в моєму часі, як я кажу. Ну, і усім до побачення. А, і так, це останній день, коли мені 12. Це дуже незвичний момент, дуже такий момент крутий. І сьогодні взагалі був крутий день, я не тільки тут грав це у Майнкрафт, тому що я цей відос роблю не один день, а потихенечку. Хоч, ну тому так. Ну все, до побачення.